Іван Сторчак навчався у селі Криволука в початковій школі, потім ходив у школу сусіднього села Палашівці. Сьогодні провести в останню путь свого вихованця прийшли вихователі та вчителі Івана. Кажуть, він був здібним учнем, дуже добрим і співчутливим юнаком. Дитина була старанна, розумна, вихована, чемна, дуже відзивався на чужий біль, старався все комусь допомогти, ніколи ні в чому не відказував. Дитина була від Бога. Слава йому як герою. Дякуємо батькам, що виховали таку дитину. Зі шкільної парти Іван поступив в Бучач, в профтехучилище, вчився на будівельника. Сім'я Сторчаків багатодітна, у Івана дві сестри і три брати. Батька Іван втратив, коли йому було тільки 2 роки. Мати самостійно виховувала 6 діток. 2,5 роки вони лишився сиротою. Мама мусила йти в поле заробляти, щоб прогодувати ті діти, бо знаєте, що була біда. І мені привела його, що ще й не положено було в садочок приводити. Але я сказала: ні, Марійка, давай його. Ми як зможемо, так його будемо коло нього обходити його, і то, бо то не той час, що нині. І дитина була добра, виріс. Я коли до нього в чому звернулася, він ніколи мені. Він був перший в моїй хаті, коли в мене було добро і горе. Хлопець відслужив в армії 1 рік, а далі вирішив продовжити службу в Збройних силах за контрактом. Після підготовки в навчальному центрі у травні цього року Іван Сторчак потрапив на передову. Був навідником 3-го кулеметного взводу військової частини А-2896. Іван пішов весною 2016 року, був призваний в травні місяці на строкову військову службу. Під час проходження військової служби строкової виявив бажання проходити військову службу за контрактом. У лютому місяці 2017 року він підписав контракт, після чого був направлений для навчального центру з подальшим проходженням служби 59-й окремій механізованій бригаді. 12 серпня під час ведення бою після обід загинув трагічно від полі снайпера. На передовій Іван перебував неповних 3 місяці, а вже 13 серпня солдат мав іти у планову відпустку. Не судилось. Та людина, новітній герой України вашого села, який життя своє віддав молоде за Україну. Тож пам'ятайте за це. Прощались з Іваном мешканці навколишніх сіл, рідні, односельці та близькі. Смерть 20-річного Івана з багатодітної сім'ї вразила людей. З цього приводу у них своя думка. Депутати всі на передову повертаються з курортів, хай йдуть всі свої маєтки захищати, бо ми, бідний народ, не має що захищати, а вони хай йдуть всі свої маєтки захищати. Вони поховали своїх дітей за границю, а нам ще ми... Повертаються всі з курортів і хай всі йдуть на передову. Беруть свої діти, хай йдуть всі на передову. Більше нічого їм не бажаємо. А наших дітей хай лишуть в спокої, і хай більше ми їм нічого не бажаємо, тільки всім на передову. Поховали Івана Сторчака у рідному селі Криволука поруч із батьком.